За національністю Ілона Мірзоян – вірменка, народилася у Азербайджані і ось вже 7-й рік проживає у Миколаєві. Я познайомилася зі своїм мужем, він українець. Я познайомилася зі своїм чоловіком, він українець, і приїхала сюди виходити заміж. У нас двоє дітей – дівчинка Маргарита та син Роман, але відчуває поки вірменкою себе. Вже рік, як Ілона відвідує спілку вірмен Миколаївської області, намагається не тільки сама брати участь у всіх святах, а й залучає до цього донечку. Жду приємних емоцій. Очікую приємних емоцій, вітань, відчуття, що ти ніби в Вірменії, хоча віршик у нас українською мовою. У Вірменії немає окремого Дня матері, натомість мам вшановують цілий місяць – з 8 березня по 7 квітня. З Днем краси та материнства поєднують і Благовіщення. Для Миколаївської спілки вірмен це свято одне з найважливіших. У нашого біблійного народу культ матері займає перше місце. Ми кожного дня любимо і поважаємо наших жінок. І кожен день намагаємось робити для них щось гарне. Але сьогодні особливий день. Всі зібрались разом. Будемо вітати їх ще раз і ще раз. І цей темп, який ми даємо, тримати весь рік до наступного року. Свято розпочалося з урочистої служби в апостольській церкві Святого Георга, під час якої благословили матерів. А потім парафіян запросили до зали спілки. На вході кожній жінці вручали пряник із побажанням. Дуже приємно, що сьогодні зібралась така публіка. Дуже приємно, що сьогодні тут зібралась така публіка, щоб всі знали, приходили. Християнська церква, вона для всіх. Дуже приємно сьогодні бачити тут багато миколаївців, не тільки вірмен. Тому на душі дуже радісно сьогодні, тим більше в таке святе свято. Урочистості подяки вручили активістам спілки, а також організаціям і дитячим колективам, які завжди відгукуються на прохання вірменської діаспори. Привітання матерям, жінкам та навіть дівчаткам лунали трьома мовами – вірменською, українською та російською. Сьогодні у нас дуже багато виступів, як українських, так і вірменських. Це дуже важливе свято, як для Вірменії, так і для України, тому що це два народи, дві країни, які товаришують. Привітати миколаївських вірмен приїхали гості з Херсонської спілки. Ми сьогодні виступили для миколаївських мам. Хотіли їх привітати, подарувати їм чудовий танок. Сподіваємось, їм сподобалось. Побажати хочемо, щоб всі мами завжди посміхались. Організатори, жінки-активісти спілки миколаївських вірмен, потурбувалися про те, щоб винуватицею свята відчула себе кожна жінка та отримала подарунки, солодощі і, звичайно, квіти. Ні одна жіночка не залишиться без уваги. Тобто чоловіки передадуть всі ці емоції своїм жінкам, і вони в цей день відчують, які вони самі найдорожчі, самі красивіші і самі гарніші. Тетяна Філіпова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.